В обох командах було по дві втрати, але ростер «Київбаскета» формують гравці збірної України та дорогі за мірками Суперліги легіонери, чим Запоріжжя похизуватися з об'єктивних причин не може. Та все ж грають у баскетбол і здобувають перемоги не гроші. Від першої до останньої секунди запорізькі баскетболісти зіграли максимально дисципліновано. Мінімум втрат, більша кількість перехоплень та результативність капітана допомогли Запоріжжю вирватися вперед на 8 очок у стартовій чверті. Протягом другої перевага зберігалася. У підсумку Олександр Сізов набрав 19 очок до великої перерви, а запорізьці вели в рахунку 47-42. Майк Кефі відіграв усі 20 хвилин без замін. Я понимал, что захотят отрезать нас маленьких от больших. Мы все сделали для того, чтобы этого не случилось. Мы хотели максимально грузить вниз для того, чтобы использовать свое преимущество на каждой позиции. По сути дела, оно сегодня было. Но этого было бы недостаточно, если бы не командная защита, командное нападение. Не знаю, хорошо я сделал или нет, но не было сегодня возможности даже подменить Кайфи. Ну, не было. Вот ее не было. Я очень хотел. Но я четко понимал, что с такой командой, как «Київбаскет», минутне замішательство, і в ігру ти вже не вернешся. У другій половині фактично всімох запорізьці продовжували битися на рівних з «Київбаскетом». Успішний захист приносив команді результат і в нападі. Джокером Запоріжжя у другій половині став Аурімас Маяускас. Литовський легіонер перегравав своїх візаві за позицію Тібодо і значно вищого Коренюка. У підсумку Маяускас приніс своїй команді в другій половині 19 очок. Але перед заключною чвертю 8 балів різниці ще нічого не гарантує. Тували Запоріжжю. Лучшая игра Маяускаса в прошлой сезоне была против нас. Сегодня очередная, вторая. Мы не подготовили, есть так называемый план «Б», дабл-тим, но в истории, в жизни я еще не помню, что на игрока, который две головы моложе, ниже наших центровых, что надо делать так называемую ловушку. Остальное они играли так, как мы планировали. В первом тайме доминировал Сизов. І Кефі, звісно, Кефі – це більше, ніж половина цієї команди. Гра Майка Кефі у чвертьфінальному матчі просто вище всіляких похвал. По-перше, американець відіграв без замін усі 40 хвилин. По-друге, приніс своїй команді 28 очок та був головним організатором мудрих атак Запоріжжя. «Київбаскету» так і не вдалося наблизитися в рахунку впродовж заключної чверті. А блокшот Кефі наприкінці матчу, слідом за яким сталося перехоплення Андрія Грицака, фактично вбили останні сили киян для порятунку. Героїчно Запоріжжя переграло «Київбаскет» 89-82. То, что сегодня два легионера, по сути дела, сделали игру, хорошо, но без наших, без Саши Сизова, без Андрея Грицака, без Виталика Мальчевского, без Яши Титова, этой бы победы не было. Приятно, что сегодня, как и последние игры, мы бьемся. Да, у нас не хватает где-то мастерства, где-то габаритов, где-то скорости, но мы компенсируем это желанием. І поки дисципліна б'є клас. Чи вдасться Запоріжжю зіграти в домашньому фіналі 4 квітня, вирішить сьогоднішній матч із черкаськими мавпами. Руслан Левицький, ТВ5.